перед тим, як розпочнеться вже власне цикл пісень на вірші українських поетів і письменців і поетів, ось, то хочеться поговорити з трьома кроками в ніч про те, чи можливе мистецтво на Сихові. Навіть дуже можливо. Якщо на Сихові живе Катерина Міхаліцина, це вже... А Остап, ну все, це вже Сихів вибухає просто. Не без сумніву можливо. Це, до речі, цікава тема, бо Львів вже ж був у 60-х роках активно заселений багатоповерхівками, які є навколо нас. І це цікаве питання, начебто австрійські будинки більше викликають такої асоціації до творчості. Хоча на свій час, може, вони теж були достатньо практичними насправді. От, менше такими цукерочками, як нам сьогодні видається. А тут в просторах цих низькостельних багатоповерхівок теж багато чого було цікавого. Я думаю, що можливо, навіть дуже можливо, бо так виглядає, що людська душа і людська субстанція є сильніша навіть від того, що тисне назовні. І що сталося з Радянським Союзом, ми знаємо. Чи відрізняється якийсь запит на мистецтво там, в центрі, на Сихові, в Тухольці, от ці от речі? Яке має бути мистецтво? І чим треба наповнити? Ти знаєш, я скажу це не через те, що ми зараз у Відділі бібліотеці на Сихові, але скажу думку, яка радикальна досить, але вона вже назріла. Центр вже набрид. Центр набрид не тільки з огляду на велику кількість туристів, але також з огляду на те, що він постійно притягує до себе всіх тільки в центрі, в центрі, в центрі. Ми колись з Віктором Мартинюком активно організовували події на вулиці Козельницькій, тут відносно недалеко, де зараз є корпус католицького університету. Правда, це було в іншій установі, і дуже багато колег казали, що чому ви не робите ваші події в центрі? Навпаки, децентралізація, так? Чому лише центр повинен бути точкою мистецького життя, мистецького діалогу, якоїсь комунікації між людьми? Чому? От. І тому я дуже радо вітаю такі ініціативи, як Вікібібліотека, і мені здається, що це дуже перспективно, до речі. Бо в центрі є шанси тепер вже загубитися. Це так само, як зараз з'являється тенденція не подаватися на форум видавців з презентацією, бо там вона загубиться. Я ще дозволю собі порівняти цей процес із тим явищем в сучасній музичній культурі, яке можна назвати гонитва гучності. Тобто от, в певний момент розвиток технологій дав можливість робити музику гучнішою. Так? І коли є потік, то перевагу має той, кого почули. Для цього треба трішечки підкрутити там на кілька децибелів. Ну, не так, щоб вимкнули одразу, а так, щоб відчули там нюанси, так? Але парадокс в тому, що з підкрученням гучності це відбувається завдяки такому механізму, який називається компресія. І в процесі компресії діапазон між найвищим і найнижчим звуком звужується, так? Тобто стає менше нюансів, ну, так в рівність. Якщо хтось бачив колись, як виглядає ось ця частотна діаграма звуку, то він в сучасних пісеннях дуже квадратний. Натомість класичне мистецтво має такі перепади, так, дуже-дуже сильні. І коли фон перенасичений культурою, мистецтвом, так, тоді вже важко реагувати на якісь делікатні подразники. І мені здається, що в тому плані нова аудиторія або якісь нові місця – це завжди шанс ось якось, ну, достукатися в тому плані, донести ось ці нюанси. Ну, але ще одна думка. Недавно заїхав в Брюховичі, зрозумів, що там робиться щось страшне в плані, дуже багато людей туди переселяються, там, ну, не дурно часом переселяються, але крім якихось інфраструктурних моментів, одразу виникає питання, що там можна робити. Чи тільки ночувати і їздити, ну, купатись на озері, так, бо з озерами у Львові потужно, чи ще щось. От, наскільки мені відомо, то в Винниках з цим ситуація краща. Це більшою мірою само, як то назвати, тобто самодостатній, так, такий організм. Там багато чого різного можна знайти. Театру нема, правда, кінотеатру нема, концертного залу нема.
Але озера нема. Ну, але там є принаймні якась та частина культурної активності, яка зосереджена на дітях, бо от є якесь розуміння, що дитина може там перебувати і, зокрема, культурно розвиватися. Так? Є якісь хори там, точно не знаємо, бо ми їх бачили. А на Сихові є кінотеатр. І торгові центри, є мікі бібліотека, є театр. Фантастика. Але стартанув Сихова, тому будемо рахувати частиною цієї культури. Тобто все одно трамвай на Сихова до центру всіх не перевезе. Якщо не буде ось місце, де можна тут набуватися, то все так не може бути. Ну, дякую. У мене відразу питання до гурту і, як мінімум, до Олега Крестеняка і пані Катерини Міхаліциної. Що може надихати на Сихові? Все, потрохи. Якщо ти хочеш знайти натхнення, ти його знайдеш. Я хочу тільки сказати, що такого неба у Львові ніде не знайдете, як на Сихові. Тобто стільки неба і стільки природи. Десь в центрі цього зайти неможливо. Більше повітря. А про мистецтво, знаєте, що є цікавим мистецтвом варіанту на Сихові? Всі знають наш прекрасний ліс, і там на одному з дерев, ну, вочевидь, пташок є багато. Тому що, наприклад, є сихочанка Ганночка Кузьою, то прекрасні орнітологічні екскурсії сюди проводить. І зараз від травня місяця з'явилася перша екологічна стежка по Сиховському лісу, нею можна пройтися. Кому цікаво, там, зокрема, і про пташок, і про рослини, і про користь старих дерев, яких там є кілька. В Гаю-Освицькому, зокрема, дубів. Але на одному з дубів, неподаліку, що буквально біля дороги, живе прекрасно, намальовано кимось невідомим, мультяшна дуже сова. От, по-моєму, ось так шукається мистецтво і натхнення, і все решта на Сихові. Воно просто є, його тільки варто розплющити очі і побачити. Воно, напевно, в деталях, воно на відстані невідомого більше. Тут дев'ятиповерхівки дуже великі, вони ніби закривають краєвиди, але між ними, якщо добре походити, то є у нас тут свої якісь мозаїки, свої мурали різної мистецької вартості, ну, але з'являються, розвиваються. І ось ця прекрасна сова, для мене вона стала знаком, що щось тут. Вона з'явилася, мабуть, років півтора, около двох тому в цьому лісі. І от так, так приходить мистецтво на Сихів, маленькими дрібненькими кроками. Дякую. Чи ще хтось відкоментує? Може, я хіба скажу, що на Сихові виступала Мар'яна Садовська. Там було таке. Це було десь нещодавно, в цьому році. От, я думаю, що такого буде все більше і більше. Папа Іван Павло ІІ, він теж і поет. Це супер. Дійсно. І я тепер хочу заадресувати аудиторії питання наступне. Ви прийшли на цей концерт. Павличко сюди бігав. За що? Колись згадував на Ділкок. Тобто він, напевно, багатий засіяв. Так, так, давайте, може, мікрофон. Сама назва Сихів, ту се сховав, походить від того. Тут можна сховатися від того туристичного гамору, про який говорили наші мисці. І це може надихати, насправді, людей. Ну, зелені вовки ви написали на Сихові. Можна сказати так. Власне, нещодавно була презентація книги пана Олега. Ось вона також є доступна в Вікібібліотеці. І автор присутній, на щастя. Я хочу заадресувати наступне питання аудиторії. Ви прийшли на концерт, за що вам честь, хвала і дяка. І моє питання полягає в тому, на який би ще захід ви прийшли в Вікібібліотеку? З центру, чи з Сихова, чи звідки завгодно? Що це має бути? Це має бути майстер-клас, це має бути виступ, не знаю, Мар'яни Садовської, чи що? Презентація також. Презентація? Також. Угу. Це театральна вистава, записуємо, добре. Поетичні читання Сергія Жанана. О, Жанан вже запрошений, але мовчить. Тобто це теж ми чекаємо. І, власне, хочеться, як каже Данило, наповнювати значущим контентом, тобто не там людьми, які там умовно не мають де виступити або ще там щось, щоб це було якось цікаво і щоб ми, щоб це не був якийсь сорт, там перший, другий чи третій, та щоб це був високий. Перший сорт. Вищий. Як борошно.
Ось гаразд, театральна вистава, презентації, концерти. Це ми записали свій актив і будемо над цим активно працювати. Не знаю, чи треба ваше відволікати від наступного більшого вже циклу, і, мабуть, після того за цей час ви зможете надумати якісь питання чи свої побажання до гурту, то я думаю, після кількох пісень матимете змогу їх сказати. Катерина Міхаліцина, «Безіменна». Мокрого, виплого в небо і близько.